На сьогоднішній день наше міністерство прийняло, що всі благодійні організації, такі як наша, а наша організація є єдина в області, яка працює системно, буде приймати конкурс для обслуговування і надання соціальних послуг в області і в місті Хмельницькому. Наші перспективні плани – це є єдиний план, який ми хочемо зробити хоспіс, тому що ми відчуваємо, що сьогодні є дуже багато одиноких людей, які потребують сьогодні такої опіки. Тому от сьогодні ми працюємо, у нас є в селі Печиський, є земля, і ми от працюємо над тим, щоб можна було цю землю і це приміщення, де в нас знаходиться школа здоров'я, переобладнати під хоспіс. Але ми сьогодні в пошуку спонсорів, ми сьогодні в пошуку тих людей, які хотіли би допомогти нам це зробити.